З нагоди Всеукраїнського дня працівників культури та майстрів народного мистецтва Подільський камерний хор «Леонтович Капела» обласної філармонії показав концертну програму у Вінницькій обласній науковій бібліотеці імені Тимирязєва в рамках проведення нею етносвята у барвах слова, музики і душі. Буквально вчора Ольга Бабошина отримала нагороду «Заслужений діяч мистецтв України». Ще і наш колектив, і усіх присутніх. Давайте ще раз її привітаємо. За наш колектив «Леонтович Капела» я скажу кілька слів безпосередньо про Ольгу Бабошину. Справа в тому, що вона є художнім керівником і диригентом цього хорового колективу. Окрім того, вона очолює хор коледжу Вінницького коледжу культури і мистецтв імені Леонтовича. Також вона є головою Вінницького відділення Всеукраїнського товариства імені Миколи Леонтовича. І що найцікавіше, ось тут позаду нас стоять збірки прекрасні, про які вже теж йшлося, і ми кілька слів зупинимося на цьому детальніше. Миттєвості і, можливо, ми ще до вас прийдемо десь перед Новим роком для того, щоб показати ще одну збірку, також упорядником якого є Ольга Бабошина. Збірка називається «Зійшла зоря ясна». Тому ми всі точно знаємо, навіть не те, що там сподіваємося чи думаємо, ми точно знаємо, що ця відзнака абсолютно заслужена. Вітаємо вас! Дякую! Хочу розповісти трохи про цю книжку. Це збірка хорових творів, в яку війшли хорові твори саме подільських композиторів, композиторів Східного Поділля. Так як я працюю з різними колективами, і студентським, і з професійним, за творчу свою таку діяльність я так стикнулася з тим, що, на жаль, дуже мало відомо про цих композиторів, про їх творчість. І коли я знаходила такі твори, я збирала, і ось ця книжка – це багаторічний збір такої інформації, таких унікальних нот. Для мене це така дуже важлива збірка, тому що я хочу донести і хотіла донести і нашим землякам, і тим людям в Україні, і не тільки в Україні, музикантам, які будуть брати цю збірку до рук, яка прекрасна і багата подільська земля талантами. В чому інноваційність цієї збірки? Це не просто збірка нотна, а в цій збірці, коли відкрити цю збірку, до деяких творів додаються інноваційні технології, такі як QR, то ви можете не тільки побачити ноти цього твору, але й почути виконання колективів наших під моєю орудою, як виконується цей твір. Крига, кригу, серед біголам, не кришить по пісню. Крига, кригу, серед біголам, не кришить по пісню. Крига, кригу, серед біголам, не кришить по пісню. Якщо ці твори будуть звучати в різних хорових колективах, не тільки в Вінниччині, що ці картини побачать не тільки в Україні, а й за кордоном. Тому що я намагалася зробити цю збірку, щоб вона була презентаційна, презентувала якби творчість нашого мистецтва в Вінниччині. Oh.
в минулому місяці якраз виповнилося 3 роки від нашого існування. Цього року. Власне, за цей час, за 3 роки, ми вже встигли багато де побувати, де поспівати, взяти участь у різноманітних проєктах, конкурсах, фестивалях. Зокрема, у 2019 році на міжнародному фестивалі Чайковського та Фонмек ми представили свою першу повноформатну програму. Також у 2019 році наш колектив взяв участь у кількох масштабних філармонійних проєктах, зокрема, у опері «Алеко» Сергія Рахманінова, у опері «Найбичка» Верхівського. Ми брали участь у концерті, великому концерті «Аура романсу» разом з Олександром Онофрійчуком. Співали вокальні універсалії, відспівали хорове дійство «Зійшла зоря ясна», «Від Різдва до світення», «Від Різдва до стрітення», «На Рождество», Чайковського. Цьогоріч ми брали участь у встановленні рекорду України з наймасовішого виконання Щедрика Леонтовича у місті Тульчин в рамках мистецького проєкту «Щедрик. Мелодія Вінничини». Живуть на нашій землі, мали змогу працювати і творити саме на нашій землі. І наша країна їх оберігала, об'єднувала і пишалася нашим талантом. Хоровий спів – це одна з показових таких речей нашої держави і нашої нації.